Дмитро Селаніна, начальник теплового району номер 5, працює на підприємстві 40 років. Востаннє заробітну плату чоловік отримав 29 листопада, і це за вересень. Напружений стан. Люди готові навіть покинути роботу, хоча ми розуміємо, що цього робити не можна. На наше підприємство ніхто не звертає увагу. Раніше у мене працювало в районі 30 слюсарів, зараз залишилось 15. Люди в основному пенсійного віку та передпенсійного. Молоді практично немає. Ніхто, на жаль, не хоче йти на підприємство працювати через затримку заробітної плати. Бригадир Олег Брусиловський працює в котельному залі першого теплового району з 1994 року. Каже, якщо найближчим часом не виплатять заробітну плату, з підприємства підуть спеціалісти і працювати буде нікому. З вересня затримка заробітної плати, тобто працівники працюють, подають тепло, натомість ми не отримуємо нічого. Новий рік, люди без грошей сидять. Якщо почнуть ті оператори, почнуть ті слюсарі, зупиниться місто, розумієте? Директор обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» Микола Логвінов каже, проблема із невиплатою заробітної почалася ще в 2013 році. Тоді востаннє коригувався тариф на підприємстві. Ми там виплачуємо потихеньку. Минулого тижня виплатили частину, порядка 10% місячного фонду. Завтра планую виплатити 10%, але це не змінює ситуацію. З 1 січня 2019 року у нас звільнилося 102 людини. За жовтень місяць звільнилося 16 людей. Тобто це ті люди, які унікальні фахівці. Станом на 1 листопада борг населення перед підприємством становить 71 мільйон 162 тисячі 342 гривні. Нагадаємо, 21 жовтня під час чергової 56-ї сесії міської ради депутати виділили «Миколаївоблтеплоенерго» 19,8 мільйонів на погашення боргів. Але цієї суми недостатньо. Потрібно ще 16 мільйонів гривень, говорить директор підприємства Микола Логвінов. Ніна Булах, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.